725 померлих, з них 86 лише за останню добу. Епідемія коронавірусу набирає обертів. Серед жертв хвороби і китайський лікар із міста Ухань. Ще на початку грудня він хотів попередити колег про спалах невідомого вірусу, але йому не дозволили. Тетяна Логунова продовжить. Біля входу до центрального госпіталю міста Ухань – букети свіжих квітів. Їх принесли місцеві жителі, щоб ушанувати пам'ять лікаря Лі Вэньляня. Саме він – офтальмолог за фахом, що на початку грудня намагався попередити колег про спалах невідомого вірусу. Медика одразу викликали до поліції і заборонили поширювати цю начебто сумнівну інформацію та підривати громадський спокій. Лише через місяць влада Китаю офіційно повідомила світові про новий коронавірус. Він чи не перший помітив незнаний досі вірус і був готовий сказати правду. Та, на жаль, тоді цю правду не винесли на люди. Лі Вэньлянь захворів наприкінці січня, заразився від одного з пацієнтів. У п'ятницю лікарю стало гірше і він помер. Лише за останню добу вірус забрав життя 86 людей. Це найбільша кількість жертв від початку епідемії. Ще 35 тисяч осіб інфіковані. Географія поширення недуги змінюється щодня. На тепер про випадки захворювання повідомляють більше як 30 країн світу. Окремо у статистиці виділяють 64 інфікованих. Це пасажири круїзного лайнера, що стоїть біля берегів Японії. Корабель на карантині вже майже тиждень. Усім мандрівникам, а їх понад 3 тисячі, заборонено покидати корабель. Є на борту і 25 українців. Вони члени екіпажу. Чесно кажучи, ми вже трохи боїмося. Сестра моєї дружини – лікарка. Вона працює в Вашингтоні і говорила з фахівцями. Ті вважають, що вірус може бути в повітрі, тобто циркулювати кораблем. Про карантинне життя розповідають і пасажири лайнера, що пришвартувався в порту Гонконга. Їм теж заборонено покидати судно. Привіт, я Пітер, один із пасажирів корабля World Dream. Ось стою на палубі номер 16. Ви можете бачити тут басейни, вони закриті з міркувань безпеки. Дехто питає, як ми почуваємося. Чесно кажучи, не вельми добре. Через страх опинитися у карантині чи підхопити вірус дорогою, люди масово скасовують поїздки. Навіть України, де хворих одиниці. Спад туристичного потоку помітили і в італійській Венеції, де сьогодні починається щорічний карнавал. Усі бояться нового вірусу. Думаю, цього року на карнавалі буде значно менше туристів. А туристи, які вже приїхали до Венеції, придбають не карнавальні, а захисні маски. У місцевих аптеках їх уже розкупили. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».